Вітаю, 17-та година. В ефірі Суспільного мовника ЮА Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Орденом за мужність 3-го ступеню посмертно президент України нагородив військовослужбовця Романа Джерелейка. Про це йдеться на офіційному сайті президента. Нагадаю, військовослужбовець Роман Джерелейко загинув у липні цього року в зоні проведення операції Об'єднаних сил. У чоловіка поцілила куля снайпера. Роман Джерелейко проходив службу в 24-й окремій механізованій бригаді імені короля Данила. Родом чоловік із Волочиська. У Романа залишився 7-річний син, дружина і батьки. У колодязях жителів села Грицинки Красилівського району різко знизився рівень води. Сільський голова Леонід Куклінський каже, сталося це після того, як у ставку орендар незаконно спустив воду. Розбиралася у ситуації наша кореспондентка Неля Шпулак. Її репортаж ви побачите о 19-й та о 20:30. 350 одиниць зброї та 40 тисяч боєприпасів добровільно здали в жовтні. Про це розповів заступник начальника головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Валентин Білянський. За його словами, найбільше зброї здали в обласному центрі та Кам'янці-Подільському. З 1 по 31 жовтня цього року на території Хмельницької області, як і по всій Україні, було проведено місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Громадяни мали змогу здати зброю, при цьому звільнитися від кримінальної відповідальності. Всього за цей період було здано 350 одиниць зброї та 40 тисяч боєприпасів. Найбільше зброї було здано в місті Хмельницькому та Кам'янець-Подільському, а також Шепетівському та Летичівському районах. Наступний місячник буде проведено навесні. 3198 порушень транспорту зафіксували під час перевірок працівники управління «Укртрансбезпеки». Йдеться про технічний стан та документи у водіїв. Про це повідомив головний спеціаліст відділу державного контролю управління Хмельниччини Сергій Панчук. За його словами, перевіряють транспортні засоби на додержання вимог законодавства щоденно. Сьогодні інспектували пасажирський транспорт. Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки в Хмельниччині Сергій Панчук інспектував пасажирський транспорт. Зараз ви бачите перевірку автобуса міжрайонного сполучення Волочиськ-Хмельницький. Послухайте, будь ласка, ваше водія. Сергій Панчук склав акт порушення. В даному випадку виявлено порушення схеми маршруту та розкладу руху, а саме зупинка в місці, яке не зазначено в схемі маршруту та розкладі руху, про що складається відповідний акт. Вже відповідно керівництвом управління буде приймати рішення стосовно застосування адміністративно-господарського штрафу або винесення предмету. Андрій Нікулішин працює водієм пасажирського автобуса 11 років. Сьогодні перевіряли транспорт, яким він їздить. Необхідні документи є, аптечка укомплектована, сказав Сергій Панчук. Аптечка для людей має бути, для всіх. Документація в порядку, все, довго не тримають на дорозі. Провірили, перевірили документи, відпустили і поїхали далі. На Андрія Нікулішина працівники Укртрансбезпеки склали акт порушення законодавства про автомобільний транспорт. Водій з'їхав з маршруту. Перевірили сьогодні і маршрутне таксі номер 18. Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу. Тимчасові дали. Основний техпаспорт, я бачу, є. Свідоцтво про реєстрацію, тимчасовий реєстраційний талон на перевізника. Квитково-касовий лист, прошу ще. Можна ваші квиточки для контролю, будь ласка. Дайте квитково-касовий лист, будь ласка. Ми тільки що не перевіряли, жоден з пасажирів не передіваю квитково-касовий. Пройдіть, будь ласка, зі мною, візьміть посвідчення виття, пройдіть. Ну, якщо ви квитково-касовий лист заповнили кількість квитків, то у вас вони сходяться з квитково-касовим листом, тобто ви записуєте одні квитки, а по факту ви їх мали видати людям, а вони у вас в наявності. Значить, люди їх не взяли. Що ви маєте пасажиру надати квиток? Так? Ви це знаєте? Знаю, якщо він відказується. Пасажир не може відмовлятися. Всі не беруть просто квитки. Ми ж кажемо, беріть квитки. Бо буває, даєш їм квитки, вони відказуються, не беруть. Головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті Сергій Панчук розповідає, такі перевірки відбуваються на території Хмельницької області. Під час рейдової перевірки перевіряється наявність документації на перевезення обов'язкової, перевіряється технічний стан, санітарний стан транспортного засобу, а також додержання інших вимог законодавства, в тому числі і видача квитків.
Як сьогодні, як показала нам сьогодні практика стосовно перевірки міського маршруту, дуже часто пасажири самі відмовляються від отримання квитка на проїзд. Адвокат Олег Савінський каже, квиток – це документ, який підтверджує факт укладення договору перевезення пасажира і його страхування. У разі настання дорожньо-транспортної пригоди він має право на страхове відшкодування. Відповідно, таке відшкодування відбувається за рахунок страхової. Те, що не покривається страховими виплатами, відшкодовує перевізник. Тут у нас є дві фактично особи, до яких слід звертатися. Це страхова компанія, де застрахований пасажир є перевізником пасажир, і сам перевізник. Олег Савінський додає, якщо автобус зупиняється у тих місцях, де не передбачені касові апарати, тоді придбати квиток потрібно у водія. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 10-річна хмельницька танцюристка Кіра Єрьоменко здобула 2 золоті медалі на чемпіонаті Європи зі спортивного диско в італійському місті Монте-Катіні в сольному виступі та в дуеті з одеською напарницею Євою Загородньою. Її тренер Анна Огонь каже, досі жодна українська дитина не вигравала континентальних змагань з диску. Кіра ж, нагадаю, в минулому році стала дворазовою чемпіонкою світу серед дітей до 11 років. Як вдається хмельничанці підкоряти найвищі танцювальні висоти, ми запитали в неї самої та в її тренера. В народження друзів я все одно приходжу в зал і танцюю, щоб стати сильнішою. Я стою, відпрацьовую його, поки не вийде його зробити. Я кожними днями в залі, зранку до вечора працюю і стараюся ще більше досягти своєї мрії і сильніше стати. Танець був надзвичайно важкий для такого віку діток. Чим вона бере, тим, що її ще в світі ніхто не перетанцював важкості елементів. Це, напевне, взагалі в Україні перший якби такий наш здобуток, що дівчинка з України стає на п'єдестал саме в цьому виді спорту, виді танців, вже 2-й рік поспіль здобуває перемогу. До десятки кращих увійшли фіналісти Чемпіонату Європи в дуетному виступі – хмельничанка Варвара Столярчук та Софія Огонь. Дівчатам 8 та 9 років, вони посіли 4-те місце серед дітей до 11 років. Більше новин, як завжди, ви побачите о 19-й годині та о 20:30. Зустрінемось!